Всі автори на YouTube, а також люди, які отримують доходи від AdSense, отримали сповіщення, що з них буде Google стягувати 24% податку. Що з цим робити на території України, детально розповідаю у цьому відео. Рекомендую вам його додивитися до кінця, бо в кінці відео я на прикладах з цифрами розповім, скільки саме буде стягуватися податків з таких блогерів. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. В податковому законодавстві США відбулися зміни. Тепер всі повинні подати в податкове управління США інформацію. Ця інформація буде подаватися за довідкою по формі V8BEN. Всі, хто отримують доходи з Google, з YouTube, з AdSense, повинні подати цю декларацію для того, щоб подати свою податкову інформацію до Google. Внесли зміни до розділу 3 Кодексу про внутрішні доходи США. Відтепер потрібно буде обов'язково збирати всю податкову інформацію про осіб, які працюють поза межами США, але які використовують американські сервіси для отримання доходу. YouTube, Google, AdSense. В першу чергу, що треба зрозуміти, це незалежно від того, чи ви працюєте напряму з YouTube, чи ви підключили якусь партнерку чи медіамережу, цю податкову інформацію потрібно буде все одно заповнити. Інформація має бути подана до 31 травня 2021 року для поточних авторів. Для тих авторів, які дивляться це відео вже після 31 травня 2021 року, при підключенні монетизації, вам по-любому треба буде заповнити вже цю податкову інформацію. Якщо ви заповните податкову інформацію, то ви зменшите податок, який з вас буде стягувати Google, YouTube чи AdSense. Якщо ви не заповните податкову інформацію, то до вас буде застосовуватися максимальна ставка податку, аж до 30% від вашого загального доходу. Це буде застосовуватися по тій причині, що всі, хто не заповнив цю форму, яку вимагає Google, будуть вважатися апріорі резидентами США, і відповідно повна сума податку буде утримуватися з всього доходу. Якщо ми візьмемо конкретно Україну, то YouTube і їх центральний офіс знаходиться в США, і між США та Україною є угода про уникнення подвійного оподаткування. Це якраз нам дуже важливо, тому що це ми будемо вказувати в цій формі V8BEN. Саме ця угода буде сприяти тому, щоб зменшити ставку податку 30% до меншої. Якщо ви громадянин України, але проживаєте довго, тобто більше ніж 90 днів, на території іншої держави, то тоді ви вважаєтесь податковим резидентом тої держави, де ви проживаєте, і угоду про уникнення подвійного оподаткування будете використовувати в тій державі, в якій ви тривалий час проживаєте. Я ретельно ознайомився з листом від YouTube, ознайомився з роз'ясненнями YouTube, також ознайомився зі змінами в законодавство США і вже заповнив свою форму V8BEN на свого ФОПа. Зараз про все детально з вами поділюсь. Якщо ви успішно заповнили цю форму, подали податкову декларацію, то той податок, який з вас буде отримувати уряд Америки в вигляді Google, він буде стягуватися тільки на доходи, які ви отримуєте в межах США. Наприклад, якщо ви подивитесь в своїй творчій студії, побачите кількість переглядів в США, на ці перегляди показується якась реклама, і це є дохід, який отриманий з США. При заповненні форми податок буде стягуватися лише з цього доходу. Якщо ваші відео дивляться в Україні, в Росії, в Євросоюзі, на ці перегляди і реклама, яка показується по цих переглядах, податок стягуватися не буде. Знову ж таки, продублюю ще раз, якщо ви не заповнили форму, то вважається, що ви працюєте в межах штатів і податок буде стягуватися зі всього доходу. При заповненні оцієї форми V8BEN вам треба враховувати не лише законодавство штатів, яке вас апріорі зобов'язує подати таку форму, а й також законодавство України, оскільки цей дохід ви отримуєте на території України, і наше законодавство встановлює обов'язок оподатковувати дохід при певних умовах. Ви можете форму V8BEN та дохід, який отримуєте з YouTube, оподатковувати в двох форматах. Перший – це як фізична особа, громадянин, та подавати податкову декларацію про майновий стан та доходи. Друга форма – це отримувати дохід на фізичну особу-підприємця на третій групі спрощеної системи оподаткування. З точки зору США, насправді, неважливо, чи ви як фізична особа заповнили форму, чи як ФОП,
Їм, в принципі, головне, щоб ви форму заповнили. З точки зору української є декілька наслідків. Якщо ви заповнюєте форму як фізична особа, то очевидно, що ви мусите за цей дохід платити 19,5% податку та здавати декларацію про майновий стан та доходи. Якщо ви цього не робите, то відповідно походження доходу не буде підтверджене. Якщо цей дохід буде систематичний, то ви ризикуєте перше, що банк зможе вас заблокувати у зв'язку з отриманням непідтвердженого доходу. І, як наслідок, цей непідтверджений дохід може попасти в податкову українську, а податкова українська вже може зобов'язати вас сплатити податок. Варіант другий. Тут потрібно розуміти, якщо ви ютубер-початківець і тільки підключили монетизацію, то в вашому випадку, насправді, на перші платежі, невеликі платежі, нема сенсу цього робити, тому що навряд чи хтось зможе довести, що ви їх отримали, і ідентифікувати вас. Якщо ваш дохід вже стає системний та постійний і значний, то тоді є сенс зареєструвати фізичну особу-підприємця на третій групі. Ви зможете платити всього-навсього 5% від отриманих коштів і отримати офіційний дохід. І могти пояснити як банку, так і податковій, власне, чим ви займаєтесь, і підтвердити, що офіційно податок сплачений. Окремо, законодавство України станом на зараз не прописує якогось додаткового регулювання про стягнення податків з Ютуба, з інтернету, з Адсенсу чи з будь-яких інтернет-джерел. Тому, власне, при формуванні податку йде загальне законодавство, а саме або 19,5%, або 5% від доходу за послуги на ФОП. Крім того, окремих якихось роз'яснень податкової по оподаткуванні доходу з Ютубу поки що теж немає. Якщо щось з'явиться, я обов'язково про це розповім. А зараз вам рекомендую переглянути моє інше відео, яке ще досі актуальне. Я в ньому розповів, як платити податки інфлюенсерам та блогерам. Обов'язково його перегляньте, впевнений, воно буде вам актуально. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до заповнення форми V8BEN. Її насправді заповнити досить нескладно. Вам потрібно заповнювати саме ту форму, коли ви є громадянином, який живе поза межами території і не є резидентом США. Це V8BEN. В цій формі вам запропонують заповнити свої анкетні дані, заповнюйте їх англійською, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, адресу реєстрації. Крім того, по українському законодавстві ви маєте право відмовитись від ідентифікаційного коду платника податків. Якщо ви відмовились, то в це поле вам потрібно вказати серію та номер паспорта, оскільки воно заміняє ідентифікаційний код платника податків. Коли ви заповнили всі анкетні дані, форма вам буде пропонувати спеціальні умови оподаткування. Саме тут ви обираєте угоду про уникнення подвійного оподаткування, що ви живете на території України, вам пропонують автоматично обрати потрібні пункти закону, і ставка податку після угоди про уникнення подвійного оподаткування стає 10% на дохід з YouTube. Ця ставка податку, вона актуальна саме для громадян України, оскільки саме такі умови про уникнення подвійного оподаткування між Україною та Штатами. Як я вже говорив, саме цей податок, 10%, він буде тільки на той дохід, який ви отримуєте від переглядів в Штатах. Наприклад, якщо ви працюєте на ринок Штатів і саме туди позиціонуєте свій контент і звідти отримуєте основну кількість переглядів, то саме на цю рекламу вам буде оцей податок 10%. В своїй аналітиці на YouTube ви можете чітко побачити, яка у вас кількість переглядів в Штатах та скільки у вас дохід за рекламу, яку ви показали в Штатах. Саме після заповнення цієї форми V8BEN вам чітко покажуть і запропонують, яка ставка податку буде саме у вас. Тепер давайте на цифрах, як я і обіцяв на початку відео, прорахуємо, скільки ж податків потрібно буде заплатити українському ютуберу-блогеру після всіх цих податків, звітів і форм. Якщо український автор, наприклад, отримає $1000 від Ютубу, 100 з них це за перегляди в Штатах, тоді система буде наступна. За умови, що у вас зареєстрований ФОП на третій групі, коли ви платите 5%, зі $100 з американських доходів ви заплатите $10, тобто 10%, вам на територію України прийде $990. З тих $990 вам треба заплатити 5%, як ФОП на третій групі. Таким чином, фінальний офіційний дохід ваш буде $940 після сплати всіх податків з можливістю довести, власне, походження цих коштів, походження вашого доходу, повністю все офіційно. Якщо автор не подав декларацію V8BEN, ніяк не зареєстрований, не платить ніяких податків, не здає ніяку декларацію, в такому випадку, якщо він отримав $1000, то йому потрібно з доходів в Штатах буде заплатити до 30%. Відповідно, з $1000 це буде $300. Сюди, на територію України, він отримав $700 після отримання податків в Штатах без форми V8BEN.
І вже тут він, якщо цей дохід отриманий разово, навряд чи в нього хтось буде питатися, що це за гроші, якщо цей дохід буде отримуватися систематично, то, скоріш за все, банк український буде питати походження коштів, зможе його заблокувати, оцей рахунок, де постійно отримуються ці кошти, і потенційно передасть інформацію в податкову, яка вже буде намагатися стягнути з вас якийсь податок. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися з податками, які мають платити українські блогери, ютубери, а також з формою V8BN. Якщо будуть якісь зміни, я обов'язково про це розповім на своєму каналі, обов'язково слідкуйте. Якщо вам потрібні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Поставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Побачимось з вами в наступних відео.